Слава Ісусу Христу! В ефірі 12-й випуск католицької програми «Скеля». Місяць січень був багатий на релігійні свята і події у житті католицької церкви. Тому ми пропонуємо сьогодні вашій увазі наступні сюжети. За в'язничною брамою світ виглядає трошки інакше. Саме продовжувати традиції християнського життя, які приклад, яких ідеал, яких нам подає святий Миколай. Є складності з ісламської доктрини, які роблять іслам і мир для всіх несовместимими. А розпочинаємо ми з огляду подій. З 9 по 13 січня у Львівській духовній семінарії Святого Духа проводилась конференція представників Європейської філії Комісії католицького душпастерства. У семінарах взяли участь в'язничні капелани з країн Європи та України. Одночасно відбулася виставка художніх робіт в'язнів. Я спілкуюся з молодими людьми, котрі порушили закон, котрі мають певні проблеми, не тільки тілесні, але й духовні, не тільки вони осуджені і поневолені тілом, і вони відбувають певний термін, але я бачу більше в цьому проблему – поневолені душею. Для мене це чудова нагода бути з в'язничними капеланами з цілої Європи, тому що ми можемо поділитися своїми поглядами, ідеями, інформацією, а також підтримати один одного. Ну, варто зазначити, що відвідування установ як капеланами, священниками і соціальними працівниками – ну, накладає досить таки позитивний відбиток на особистість засуджених, тому що йдуть, ну, на нашу думку, та й це помічено поведінкою самих засуджених, якісні зміни. За в'язничною брамою світ виглядає трошки інакше. І завдяки тому служінню для тих же самих осіб. Такі є також, якісь є скривди для інших, і в деяким сенсі є також жертвами своїх злочинів, можемо служити, показуючи знак нашої католицької єдності. Тут капелані різних обрядів, ми є дійсно разом під час цих конференцій. 12 січня під патронатом архієпископа М'ячеслава Мокшицького відбувся перший журналістський семінар для волонтерів та представників ЗМІ, які б хотіли підняти свій професійний рівень та працювати в медіа на благо католицької церкви. Професор Папського університету Івана Павла ІІ, отець Анджей Зволінський та президент католицького товариства польських журналістів отець доктор Болеслав Карч провели лекцію щодо ролі католицьких медіа в євангелізації та служінню правді. Є в нас засоби масової інформації, але на площині католицькій їх є недостатньо. Бракує досить дуже часто працівників, волонтерів. Найголовніше – це кошти, це ми знаємо, але можна сказати, тих волонтерів, яких ми маємо, які хочуть працювати, вони просто не знають, як до того підійти, як за це взятися, як то можна сказати, є потрібні якраз такі заняття чи якісь медіатренінги, які їм дадуть таких навичок журналістських без того багажа освіти і знань, які здобуваються на університетах. 19 січня на свято Богоявлення Господнього, званого в народі Водохреща, в центрі Львова відбулося міжконфесійне освячення води. Цьогоріч богослужіння очолив отець Тадеос з Вірменської апостольської церкви. Також у водосвяті взяли участь єпископи та священники католицьких і православних церков. Загалом на освяченні взяли участь близько 3000 львів'ян. Українська молодь Христові можуть опинитися на вулиці. Після того, як закінчився термін дії договору оренди, Львівська міська рада блокує її продовження та через суди виселяє молодь з їхнього осередку на вулиці Пекарській.
комісії управління комунальної власності, депутатського такого складу, я думаю, вже ми вкотре туди підемо. Ми думаємо, що ми якось отримаємо офіційні відповіді, в чому ж справа. Тому що коли ми раз ходили на цю комісію, і потім вдруге, і та комісія потім ще все ж таки дала на сесію ці, винесла ці питання, але потім в якийсь незрозумілий спосіб знімаються ці питання з голосування. Та? Тому нам виглядає це дивно. Тобто... Українська молодь Христові повстала у 1933 році з ініціативи митрополита Андрея Шептицького. Організація відновила свою діяльність у 1990 році і займається духовним розвитком її членів. Ця вся діяльність проявляється в духовних бесідах, в зустрічах, в поїздках на східну, місійних поїздках на Східну Україну, в таборуванні, в вишколі молоді, для того, щоб просто молодь в невимушений спосіб пізнавала для себе якісь цінності і формувалася як особистість, як особа, яка є в першу чергу українською, такою правдивим українцем і воднораз християнином. Ватикан остаточно затвердив неокатехуменальний шлях. 20 січня під час зустрічі папи Бенедикта XVI з 7 тисячами учасників неокатехуменату було офіційно затверджено літургійні практики дороги. Після 15-річного їх вивчення конгрегацію божественного культу та дисципліни святих тайн. Раніше, у 2008 році, апостольська столиця затвердила кінцеву версію статуту, а у 2011-му катехетичний провідник неокатехуменальної дороги. Також папа благословив 17 місійних груп, так званих «Місіо Аджентес», які складаються зі священника і кількох неокатехуменальних родин, що ведуть місійну діяльність у здехристиянізованих містах. Неокатехуменальний шлях розпочато у 60-х роках як дорогу християнського втаємничення. Сьогодні неокатехуменат налічує понад 14 тисяч спільнот, 3 тисячі священників та 80 семінарій «Redemptoris Mater» у цілому світі. Нещодавно у своєму пастирському листі архієпископ латинського обряду М'ячеслав Мокшицький закликав вірних до внутрішньої переміни і навернення у ювілейному 2012 році. Ювілейний він, оскільки 600 років тому столицю митрополії було перенесено з Галича до Львова. Сталося це за сприянням тодішнього архієпископа, блаженного Якоба Стрепи. Цей священик завдяки своїй працьовитості, мудрості і скромності став справжнім зірцем Христового пастиря. Інавгурація ювілейного року відбудеться 1 лютого о 10:00 в архідієцезіальній базиліці. А ми запрошуємо вас переглянути продовження сюжету про ще одного видатного пастиря, єпископа Мирлікійських, святого Миколая Чудотворця. Постать святого Миколая є дуже популярною в Україні від часів Київської Русі і до сьогодення. Але ми часто дуже мало знаємо про цього святого, якого найчастіше пов'язуємо власне із анонімними подарунками, які до нас приходять під подушку 19 грудня. І менше вже знаємо про постать святого Миколая та його значення для Української церкви і для християнства загалом. Окрім того, ще такою важливою місією святого Миколая, як чудотворця і людини святої, було так само його здатність боротьби із злими духами. Коли святий Миколай подорожував Асирією, він прийшов до одного міста, де у чоловіка був хворий син, який страждав біснуватістю. Святий Миколай помолився біля цього юнака і сказав йому, що зараз цей біс із нього вийде, тільки потрібно вірити у Ісуса Христа, вірити в Бога. І тоді цей біс відійшов. Святий Миколай робив багато чудес як за свого життя, так і за своєї смерті. І, власне, отут ми бачимо його представленого, це є поховання святого Миколая, який десь помер у середині 4 століття. Його мощі користувались дуже великою популярністю. Тому, коли на Візантійську імперію напали мусульмани, то вони вирішили знищити приміщення, знищити крипту, у якій знаходилися мощі святого, аби позбавити місто його чудесної сили. Ось. Але про це дізналися християни із західної частини Римської імперії, власне, із Італії, і приїхали під виглядом купців. І за одними версіями викрали, за іншими, якби, забрали, власне, його мощі,
до італійського міста Бар. Це відбулося в 11 столітті. Власне, відразу ж на цьому місці було поставлено величний храм у честь Святого Миколая, і досі його мощі там і зберігаються, і шануються. Ще одне чудо, яке пов'язує шанування Святого Миколая великою мірою із дітьми, є чудо так зване Агрикового, про Агрикового сина. Воно розповідає нам про так само родину, які мали сина Василька, і вони також дуже почитали день пам'яті Святого Миколая, влаштовували в цей день обід для бідних. Одночасно з тим, цього ж таки дня, вони часто ходили у сусідню місцевість до церкви Святого Миколая. Але одного року вони вирішили не піти самим готувати обід, а вислати самого свого сина Василія. В цей час на церкву напали невірні, нехристияни, викрали їхнього сина і забрали його у сарацинський полон, де маленькому сину довелося прислужувати у палаці як виночерпію. Власне, батьки, почувши про цю подію, трошки так і розчарувалися, якби не знали, як до кого їм звертатися. І був такий момент, що вони кілька років поспіль навіть вже не ходили до церкви Миколая і цей час проводили вдома, сумуючи за своїм сином. Але на третій рік вони все ж таки вирішили повернутися до церкви, помолитись до святого, якого вони так довго шанували. І, власне, коли вони повертались назад додому, вони побачили, що у будинку їх вже хтось чекає. І це саме був Святий Миколай із їхнім сином Васильком. Що цікаво, що Василько так ніби телепортувався саме з цього сарацинського палацу, тому що досі у його руках є зображена та чаша, яку він нібито мав підливати султану. Крім того, Святий Миколай вважається провідником мореплавців. Ця подія є представлена у кількох клеймах, пов'язаних зі Святим Миколаєм, з його іконою. На даній іконі з низькуватого ми можемо побачити сцену про чудо із Димитрієм, чоловіком, який також особливий спосіб почитав Святого Миколая і завжди на його свято їздив човном у сусідню місцевість до церкви. І, власне, одного дня цей човен піднялася страшна буря, човен перевернувся, і Димитрій почав тонути. І він відразу ж згадав про Святого Миколая, почав ревно до нього молитися, і тут святий з'явився, і, взявши його за руку, витягнув із води і приніс його додому. Ще одним із важливих сцен подій із життя Святого Миколая, які традиційно представлені в його іконах, є чудо про порятунок від безчестя трьох дочок. Власне, це чудо відбулося у Мирах Лікійських, де жив собі чоловік, у якого було три дочки, але він був дуже бідною людиною. І він, власне, вже прийшов час, а він усе не міг видати своїх дочок заміж, тому що не мав на це жодних коштів. І у чоловіка вже з'явились такі думки, грішні думки про те, щоб тих своїх дочок віддати на працю так, щоб вони самі заробляли собі на проживання своїм тілом, так, своєю працею. Святий Миколай, дізнавшись про це, він не міг допустити такої дії з християнами. І, власне, з цього часу почав кожного дня, протягом трьох днів, приходити додому цього чоловіка уночі і підкидувати щодня маленький мішечок із золотом, із грошима, для того, щоб той чоловік міг за ті гроші видати своїх дочок заміж. Святий Миколай, його особливе шанування як в українській культурі, так і загалом у Західній і Східній церкві спонукає кожного християнина до наслідування діяльності Святого Миколая, нашого особливого покровителя. До того, щоб люди добре ставилися до людей знедолених, бідних, старалися їм допомагати, обдаровувати їх, саме продовжувати традиції християнського життя, які приклад яких, ідеал яких нам подає Святий Миколай, як за свого життя, так і після своєї смерті, своїми молитвами та чудом. Місто Міра, в якому жив і трудився Святий Миколай, знаходилось на території сучасної Турції і занепало у 7 столітті через часті атаки арабів. Саме 613 рік, коли Мухаммед проголосив себе пророком у Меці, а згодом об'єднав численні арабські племена у халіфат, став початком трагічної історії християнсько-мусульманських відносин. Виснажливі війни між послідовниками Христа і Мухаммеда залишились у минулому. Сьогодні присутність визнавців ісламу у Європі і в Україні, зокрема, стала нормальним явищем, і вони користуються повною свободою розповідання, перебуваючи з християнськими спільнотами у злагоді. Проте на Близькому Сході утиск, тортури, знищення церков і вбивства стали повсякденною реальністю християн. Про сьогоднішню ситуацію переслідуваної церкви і про корінь проблеми ісламсько-християнських відносин розповість наш спеціальний гість. Меня зовут Георг Вирац, я работаю в организации, которая называется «Лига христианского наследия». Это международная организация, правда небольшая,
которая занимается помощью христианам в мусульманских странах. Мы работаем преимущественно в Ближнем Востоке, в странах Ближнего Востока, но не только. Это также страны Южного Кавказа, Грузия, Армения и Азербайджан. Дальше на юг у нас Турция, Иран, Ирак, преимущественно северная часть Ирака, населенная курдами в большей степени. Сирия, частично Ливан. Азербайджан – это деспотия на сегодняшний день. Это страна, где правит один человек и представители его клана. Они стараются выдерживать какую-то светскую модель, но очень сложно христианам развивать свою деятельность, сложно католикам, сложно протестантам, сложно всем, любым христианам в Азербайджане проблемы со священным писанием, со ввозом священного писания. Хотя страна декларирует, что это не проблема. В Иране, к сожалению, у нас ужасная ситуация. Просто в Иране есть показательные меньшинства, такие как армяне, например, или ассирийцы, традиционные церкви, которых иранское государство демонстрирует всему миру и говорит о том, что вот мы защищаем права христиан. Но в Иране до сих пор карают смертной казнью людей, которые переходят из ислама в христианство. В Иране запрещен, естественно, согласно исламским нормативам, запрещен прозелитизм, так называемый, то есть христианская проповедь. В Иране огромные проблемы испытывают все церкви в связи с распространением писания, с получением доступа к священному писанию, к Библии. Иран очень проблемная страна. Дальше мы пойдем на юг, это северный Ирак. В северном Ираке существует межэтнический конфликт. Он вялотекущий, но он довольно-таки острый между курдами, которые являются большинством в Северном Ираке, и ассирийцами. Среди курдского населения христианство растет довольно бурно, хотя государство там намного менее репрессивно относится к христианству, чем, скажем, соседний Иран, но опять же по отношению к ассирийским христианам нормативы защиты прав человека и простого благостного отношения не действуют. Что касается Турции, то в Турции у нас ситуация довольно-таки сбалансированная по сравнению с Ираном или некоторыми другими странами, например, там, мы будем говорить о Сирии, там, об Афганистане, но все же христианская церковь испытывает довольно-таки серьезные проблемы. Мы видим, как ассирийская община мучается с тем, что не определен статус монастыря Мар-Габриэль, который находится на юге Турции. Это старейший христианский комплекс, принадлежащий ассирийской церкви Востока, который турецкое правительство пытается просто отобрать у законных владельцев. Преподобный отец Андреа Санторо, он был убит в Трабзоне во время молитвы каким-то фанатиком. Также епископ, известный в Александрете, который был зарезан собственным водителем. Это все происходит в Турции, которая кажется со стороны более демократической, более развитой, более цивилизованной. Я расскажу вам, я не буду называть имен, я расскажу вам о человеке. Этот человек жил в Иране. Это была женщина. Она вышла замуж в молодости, после приняла христианство, муж ее был мусульманином. Муж подал на нее в суд, исламский суд в Иране, за то, что она приняла христианство. Судья спросил ее, он сказал: если ты правда приняла христианство, то тебя ожидает смерть. Но если ты сейчас скажешь, что ты мусульманка, то ты просто вот из зала суда выйдешь на волю, и все у тебя будет в порядке, ничего с тобой не изменится. Эта женщина рассказывала позже о своей истории, о своей ситуации. Она говорит: я смотрела на судью, а как бы над судьей мне представился облик Христа. И мне казалось, что в этот момент не только судья, но и Иисус Христос ожидает моего ответа. То, что я скажу. Скажу ли я, что я мусульманка? Выберу ли я свободу? Скажу ли я, что я христианка? Она сказала, что она христианка.
Она сказала, что она христианка и останется в христианской вере до самого конца. Ее избили, ее приговорили к избиению. Дали время на размышление и в общем итоге приговорили к смертной казни. Естественно, родные, близкие от нее отреклись, у нее была малолетняя дочь, которую у нее отняли. Слава Богу, смертная казнь не была осуществлена, потому что этой женщине удалось бежать. Это настолько повсеместно распространено, применение насилия, применение силы в отношении христиан, что я даже не знаю, что вам именно рассказать. Вот, опять же, недавно был взрыв в церкви. Церковь взрывают вместе с людьми, которые там служат. Это Ирак. Вот в Африке, Нигерия, христианскую деревню вырезают просто мусульмане, только потому, что это христиане. Есть сложности с исламской доктриной, которые делают ислам и мир для всех несовместимыми. Мир в понимании ислама распространяется только на мусульман. Если человек не является мусульманином, то согласно исламу он виноват уже в этом. Он виноват в оскорблении Аллаха. Он виноват в том, что он нечистый. Есть примеры в Коране, где говорится о том, как нужно поступать с неверными, с нечистыми. Встретишь неверного, ударь его мечом по шее. Это Коран. Я не буду говорить уже о примерах из сейры, жизнеописания пророка Мухаммеда. Ну, я же люблю книги и так далее. Повага до евреев, до христиан. Дело в том, что понятие «ахляль-китаб» – «люди книги» было введено в ислам задолго до того, как был написан Коран, как был закончен Коран. И изначально действительно на первом этапе миссии Мухаммеда он много чего получил от христиан. Он был знаком с какой-то христианской сектой, от которой он получил представление, например, о Троице. Троица в понимании мусульман – это отец, мать и сын. Не отец, сын и Дух Святой. Это тоже видно в Коране. Но Мухаммед общался с христианами. И отношение его было определенным, не очень хорошим, но нормальным, толерантным. Позже, когда он стал правителем, когда он стал царем, властителем, его задачи изменились. И он внес очень радикальные коррективы в свое учение. В Коране есть подразделение на суры, которые Мухаммед говорил в Мекке, и суры, которые были даны ему в Медине. Вот мекканские суры, они толерантные, они учат добру, они учат всему хорошему. Суры, которые были даны в Медине, это суры Мухаммеда, уже властителя, царя. Там не говорится о мире, там не говорится об уважении к людям книги, там говорится об убийстве, там говорится о джизии. Джизия – это налог на жизнь. Если христианин оказывается под мусульманским владычеством, то он обязан платить этот налог. В первую очередь я прошу всех молиться за христиан на Ближнем Востоке. Они сейчас переживают очень большие сложности. Они нуждаются в нашей поддержке. Они нуждаются в том, чтобы мы вместе, как христиане, живущие в более-менее свободных условиях, могли их поддержать. В первую очередь в молитве. Но если мы изыщем возможности поддержать их как-нибудь иначе, то это будет, конечно же, приветствоваться, это будет благим делом, которое, я думаю, что каждый из христиан может сделать во славу Господа. Це все, що ми підготували для вас сьогодні. Дивіться актуальні новини та попередні сюжети на нашому сайті. А також, увага, запрошуємо вас взяти участь у створенні передачі «Скеля». Надсилайте нам відеозйомку подій, пов'язаних з життям церкви у вашій околиці, і ми покажемо їх у новій рубриці «Моя парафія». Це була програма «Скеля». До зустрічі за місяць на телеканалі ZIK. Перебувайте з Богом!